конкурси «Вертеп», «Коляда» і «Вифлеємський вогонь миру». Тернопільські пластуни традиційно у третій день свят провели акцію «Різдвяна свічечка». На заході побувала Богдана Сарабун. Олег Удич – пластун з 28-річним стажем. Нині він разом з дочками прийшов, аби відсвяткувати третій день Різдва у колі пластунської сім'ї. Чоловік каже, різдвяна свічечка – особливий історичний момент для кожного члена пласту. Сьогодні він згадує акцію у часи свого юнацтва і дивиться, як виступають його доньки-пластунки. Ми робили вертепи. Ну, очевидно, в ті роки проблема була завжди трошки з костюмами, тому і приходилося фантазувати, і обходитися підручними засобами. Традиційно в нас вдома диван завжди на Різдво був не застелений, бо капу чи покривало, як ми називаємо, ми використовували як накидка для царя. Традиційно мама не дораховувалася однієї брошки, бо цією брошкою ми щіплювали ту накидку для царя. Бували такі випадки, коли верталися з вертепів друга ночі, третя ночі, але ми ходили по рідних, по близьких, вони завжди нас чекали. Є речі, які приємно згадати, і різдвяна свічечка для нас вже фактично був третій день такої своєрідної репетиції нашого вертепу, тому участь в пластовому конкурсі вертепів ми завжди брали без якогось такого надмірного страху. Організатори кажуть, акція передбачає не лише розваги, а й змагання між куреннями за кращий вертеп, найкращого актора та найсмачнішу кутю. Колядки, вертепи, багато радості, сміху, і також можна скуштувати кутю і такі традиційні українські страви. Тут в холі зараз діти також готували самі. Це такий елемент пластового заробітку. Знаєте, як за кордоном скаути продають печеньки, отак ми продаємо кутю якусь і стараємося заробити на якусь мебель або ще щось таке, що потрібно для дітей. Долучилася до пластунського свята й громадська організація «Молодіжний націоналістичний конгрес». Її учасники подарували друзям із пласту унікальний вертеп у стилі УПА. Буквально декілька днів тому ми отримали запрошення від пластунів прийти і виступити перед ними як гості. От якщо тут відбувається конкурс вертепів, то ми поза конкурсом. Вертеп особливий тим, що ми зробили заміну персонажів трохи. От в нас сили зла представляє не Ірод і чорт, а Сталін і НКВДист, а сили добра не царі і пастухи, а повстанці і зв'язкові. От ми зробили таку інсценізацію, показали боротьбу добра і зла на прикладі історичних подій. Традицію таких зустрічей започаткували в діаспорі у 1950 році. Пластуни всього світу духовно об'єднувались, запаливши символічну свічечку в той час, коли в Україні сходила перша зірка і починався святвечір. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.